Вся ця риторика око за око тепер стає зрозумілою і близькою нам усім. І, зокрема, один зі способів, який описує Юрій Горлісгорський, це заразитись тифозними вошами. Я вже й сам добре усвідомив, що коли дві нації борються за існування, то білі рукавички мусять бути скинені. Привіт, це Таня Петренко, і ви знаходитесь на каналі «Нотатки Варварки». Якщо уявляти всю українську літературу у формі айсберга, то на вершечку цього айсберга безперечно буде Іван Багряний і його «Тигролови» та «Сад Гециманський». Але якщо ви ті читачі, які вже прочитали Івана Багряного і хочете зануритися глибше, подивитися, так би мовити, що там знаходиться під водою в тому айсберзі, то вам неодмінно треба прочитати Юрія Горлісгорського, автора роману «Холодний Яр» та інших творів. Це тексти, які насправді дуже сильно перегукуються з творами Івана Багряного в своїй тематиці і проблематиці, в плані опису ув'язнень, опису опору українців в середині ХХ століття. Якщо шукати ключі до прочитання Юрія Горлісгорського не в літературі українській, а в літературі ширше європейській, то це, безперечно, буде екзистенціалізм середини ХХ століття. Кам'ю і Сартр зі своїми екзистенціалістськими роздумами і проблемами будуть дуже сильно перегукуватися з прозою Юрія Горлісгорського і з тими виборами, і з тими ситуаціями, в яких опиняються його персонажі. Крім того, персонажів Юрія Горлісгорського і їхні проблеми цікаво порівнювати з проблемами героїв Миколи Хвильового. Хрестоматійне питання Миколи Хвильового «Я чекіст чи я людина» також хвилюватиме і персонажів Юрія Горлісгорського. Ну, тільки з тим винятком, що вони точно не є ніякими чекістами, але вони роздумують над тим, чи варто залишати другий шанс для своїх ворогів, чи треба все-таки їх знищувати безжально і от не задаючись всіма цими екзистенціалістськими питаннями. І тут персонажі Юрія Горлісгорського доходять до доволі таки чіткого і однозначного вирішення цієї проблеми, хоча на емоційному рівні вона буде доволі таки складною. Головний твір Юрія Горлісгорського – це автобіографічний роман «Холодний Яр». Роман, який описує Холодноярівську республіку, боротьбу з чекістами, ув'язнення головного героя, сцени розстрілу, сцени очікування на власну страту, втечу і боротьбу головного героя, також боротьбу всіх холодноярівців. Це доволі таки динамічний, подієвий текст, який базується на власних переживаннях автора, на його власному досвіді. В цьому творі Юрій Горлісгорський виступає не лише романістом, а й свідком своєї епохи, оскільки як таких свідчень про середину ХХ століття з середини України, свідчень боротьби, свідчень того, що не всі українці були комуністами, не всі холодноярівці були бандитами і все те інше, що поширювалося в пропаганді Радянського Союзу, що поширювалося в центральних творах, в центральній пресі, а на все це можна подивитися з іншого боку саме завдяки його творам. Якщо говорити про тему, яка червоною ниткою проходить через увесь «Холодний Яр», це тема непрощення. У зв'язку із цим текстом мені пригадується наш сучасник Олександр Мхет, який у своїй книзі «Позивний для Йова» стверджує, що для нього після початку повномасштабного вторгнення література як така втратила значення. Література не є засобом боротьби, література є безсилою. Проте нового значення для Мхеда набув старий заповіт. Оце той текст, який зараз є доречним, який доволі таки по-новому перепрочитується. Вся ця риторика око за око тепер стає зрозумілою і близькою нам усім. Власне, оце от око за око і тема непрощення є і в Юрія Горлісгорського. Він пропонує не пробачати своїх ворогів, тому що це є небезпечним. Він пропонує не пробачати, не брати в полон і не давати другого шансу нікому. Як розвивається в «Холодному Яру» ця тема? На початку ми бачимо, що герой співчуває ворогам, яких було взято в полон. Він починає задумуватись про те, ну от якщо вони вже обіцяють, що більше не будуть, що їх змусили, ну напевно воно так і було, напевно варто дати їм другий шанс, в нього прокидаються емоції, він хоче їх відпустити. Але холодноярівці не беруть в полон. Це те, що постійно присутнє в цьому тексті. Холодноярівці не дають другого шансу. І, власне, чому так відбувається? Доволі таки практично показується в цьому тексті. Бо коли одного разу герої все-таки відпускають з жалості одного зі своїх ворогів, він врешті-решт робить їм тільки гірше, він розповідає, де власне вони знаходяться і насилає на них озброєний загін. А власне через це герой і потрапляє далі в полон. І кульмінацією цієї теми непрощення, недавання другого шансу є страта
коханої дівчини головного героя. Річ у тім, що поки він був в полоні, а до неї прийшли чекісти і сказали, що от, якщо ти хочеш визволити свого коханого, то давай розказуй нам все, що ти знаєш. І дівчина, так би мовити, збожеволіла з кохання, здала всіх, кого знала, і сподівалася, що зараз його справді визволять і що вона зможе побути такою собі романтичною героїною. Врешті-решт свої її вбивають саме за це, за цей переступ. І в цьому ми можемо вбачати доволі потужну і складну екзистенціалістську проблематику. Бо з одного боку ми можемо зрозуміти дівчину, ми можемо зрозуміти її з якогось такого емоційного погляду, чому вона це зробила, чим вона керувалася. А з іншого боку, вона робить свій вибір. Вона робить вибір стати зрадницею заради свого от кохання, заради якогось такої ефемерної надії, що одного чоловіка врешті-решт відпустять і він буде з нею. Цей екзистенціалістський момент присутній в думках самого головного героя. Він теж думає перед стратою своєї коханої, що, можливо, йому варто її забрати і просто кудись втекти і більше не боротись ні за яку Україну, але він робить свій вибір. Він розуміє, що це для нього є важливо, його боротьба є понад усе. Я вже й сам добре усвідомив, що коли дві нації борються за існування, то білі рукавички мусять бути скинені. Власне, в цьому мені «Холодний Яр» та «Я романтика» Миколи Хвильового надзвичайно перегукуються, оскільки герої обох цих текстів постійно думають, постійно вагаються і мусять зробити вибір. Герой Хвильового має зробити вибір, чи його матір, чи загірна комуна. Оця от далека блакитна мрія. Так само, як і герой Хвильового, герой Юрія Горліса-Гойського робить складний вибір. І складний вибір саме на користь своєї ідеї. Проте, на відміну від Миколи Хвильового і його персонажів, а цей герой горює, але він може іти далі. Він відчуває, що його вибір був правильним. Тоді, як Миколи Хвильового, ми спостерігаємо все-таки іншу річ. І так само в біографії Миколи Хвильового ми спостерігаємо абсолютно інші настрої. Його мрія про далеку загірну комуну виявляється оманливою. Він не аж настільки вірить в свою ідею, як вірить в неї Юрій Горліс-Горський і його персонажі. Інший момент, який проступає у творах Юрія Горліса-Гойського і в «Холодному Яру», і в іншому тексті «Отаман Хмара» – це момент перетворення людини ідеї на людину інстинкту. Потрапляючи у полон, доволі таки часто в літературі, зокрема в того ж Івана Багряного, ми спостерігаємо, як система намагається зламати своїх в'язнів, як вона намагається перетворити їх на людей інстинкту, на таких собі мислячих тварин, які все, що вони можуть хотіти, це їсти, курити, випорожняти, займатися сексом і не думати про свої якісь ідейні моменти, зректися своїх ідей. Це те, до чого змушувала система загалом всіх українців і всередині ХХ століття, і в другій половині ХХ століття, зокрема засилаючи їх в табори чи саджаючи на примусове психіатричне лікування. Це доведення людини до її тваринного стану. І це дуже яскраво і дуже болісно описує Юрій Горліс-Горський у своїй прозі. Зокрема, потрапляючи до полону, його отаман Хмара у тексті повільно перетворюється на людину інстинктів. Його навмисне розхитують. Його спочатку годують якоюсь типовою їжею для ув'язнених, а потім переводять на вишуканий раціон і тим самим розхитують його якісь смаки, його бажання. Його постійно водять на розстріли, йому оголошують, що от сьогодні тебе розстріляють, ведуть на розстріл, він же думає, що це його останній момент. На нього летять бризки мозку і крові людей, яких розстрілюють поруч із ними, він очікує на цей жах, що зараз його теж стратять, але натомість його відводять назад до камери. Тобто таким чином його абсолютно розхитують, і він словами проговорює, що от з людини, яка горіла ідеєю, він перетворюється на тварину. Цей момент Юрія Горліса-Горського мені надзвичайно перегукується з прозою Жана-Поля Сартра, зокрема з його текстом «Стіна». Свого часу, 18 років, це був найстрашніший текст, який я читала у своєму житті, оскільки в нього описується герой, який чекає на страту, який чекає на свою смерть. Він є атеїстом, він не вірить в те, що по смерті на нього щось чекає, і він справді з неймовірним жахом переживає цей момент очікування, переживає цей момент переходу в небуття. Щось схоже стається і з персонажами Юрія Горліса-Горського. Вони очікують, що ось-ось їх стратять. Вони
то готові прощатися з життям, то готові хапатися до останнього за будь-які можливості, але при цьому його персонаж має не зрадити Україну, має не виказати своїх друзів, людей, з якими він разом веде боротьбу, бо саме до цього його і підштовхує весь цей полон, вся ця система. Очікуючи на смерть, його персонажі висловлюють думки про бажання самогубства, бажання покінчити отого знущання, тих тортур, які над ними проводять. А зокрема, його герой починає роздумувати про ті способи, в яких він може у тюремній камері вбити себе. Перша думка – покінчити з собою, визволити себе від дальших страждань. Постановляє розбити собі голову, скочивши з розгону на камінну стіну льоху. Та перед самим ударом стримуюся, переконуючи себе, що окрім ще одного гудзе на голові, нічого з цього не вийде. Далі він думає, як би він міг повіситись на чомусь зі свого одягу чи замучити себе голодом. Не менш яскравими і цікавими є способи, в які його герої намагаються все-таки досягти волі, втекти на волю. І, зокрема, один зі способів, який описує Юрій Горлісгорський, це заразитись тифозними вошами. Одному з співкамерників героя прямо в коробочці присилають окремо по одній цих вошей, і вони мають якось себе заразити, мають при цьому вижити, не померти від хвороби, і тоді мати шанс на волю, мати шанс опинитися за межами своєї тюремної камери, за межами цієї кам'яниці, десь там у шпиталі, з якого їх все-таки можуть чи викрасти інші холодноярівці, чи от в них самих з'явиться там хоча б якийсь шанс. І ще один такий яскравий момент, пов'язаний з інстинктами і з намаганням їх долати, це момент із їжею, в якій описується в тексті «Їх прийшло 12». Це текст, якому Юрій Горлісгорський описує своє перебування в психіатричній лікарні. Річ у тім, що він так само, як і деякі інші українські письменники, перебував на лікуванні в психіатричній лікарні, симулюючи божевілля. Він мав симулювати божевілля, щоб, власне, не потрапити в ув'язнення і мати якийсь шанс втекти. Він провів там майже 10 років по різних психіатричних закладах, імітуючи, власне, божевілля. І з того, що він описує у цьому тексті «Їх прийшло 12», він описує, наскільки це було страшно і складно. Бо, зокрема, час від часу він мав вдавати, що він не хоче їсти, що він відмовляється від їжі, і його фактично годували зондом. І при цьому, будучи абсолютно притомною людиною, яка просто має, щоб вижити, симулювати своє божевілля, він там описує, як страшенно йому хочеться з'їсти кусень хліба, який лежить перед ним, але він має себе будь-що стримувати, у нього мала бути неймовірна витримка, неймовірна сила волі, неймовірне бажання опинитись на волі, щоб от переживати, як в тебе запихають зонд, як тебе навмисно намагаються нагодувати і не з'їсти те, чого ти прагнеш понад усе, не задовольнити оці от свої інстинкти. Тож момент боротьби людини ідей і людини інстинкту в його творах присутня на різних рівнях. Це тексти, які показують, що вибір людини є надзвичайно складним і надзвичайно важливим. Людина приречена на вибір, як говорить нам французький екзистенціалізм. І в цьому Юрій Горлісгорський абсолютно з ним співзвучний. Його герої роблять вибір, який визначає абсолютно все в їхньому житті, в світі навколо. Це яскраві екзистенціалістські тексти, які було б цікаво прочитувати разом з тим самим європейським екзистенціалізмом. Воно того варте, воно дає дуже багато, дуже широку палітру вражень про той час загалом, а також дає відчуття вписаності української літератури середини ХХ століття в європейський контекст. От такі справи з Юрієм Горлісгорським. У мене на сьогодні все. Я дякую вам за увагу. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і сподіваюсь, побачимось за 2 тижні. Хай вам щастить!